смогу, всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим, все будет, как мы любим. В одном из кафе и в результате этого взрыва погиб российский пропагандист Владлен Татарский. Укупированный на свои лекции в кафе Пригожина. Сейчас только что случился теракт, по-моему, нашему спикеру пришел. Те, що російське слідство віднайде убивство воєнкора Татарського, як і у випадку із Дугіною, український слід було лише питанням часу. Коли? Коли? І ця мить настала досить швидко. Звинуватили Україну уже наступного дня. А от те, що Русь, котре звинувачує українські спецслужби, свідчить про імпотентність власного ФСБ. Судіть самі, як у самісінькому центрі батьківщини Плещі підірвали ціле кафе з одним з найрейтинговіших пропагандистських воєнкорів. Це місце, яке, в якому тисяча камер, яке є там одним із державних маршрутів, і там відбувається взрив. Тобто люди... То есть все эти органы, видимо, занимаются ловлей оппозиционеров. До речі, про опозицію. Виявилося, що цього разу будановці діяли не самі, а в колаборації. І вгадайте, з ким? Навальний! Так, саме із тим самим Навальним, який у ядерний електорат Путіна бросав кирпичі Навальний! А звернулися за допомогою Дольошкіна через вміння відкладати цегли у правильних місцях. Ну, сценарій теракту ж не на колінці написаний. У ФБКшників точно медіа досвіду побільше. А основне обличчя росіянської опозиції, яке у Володимирській колонії розуму набирається, взагалі ж Оскаром нагородили. Thank you, Daniel. And thank you to everybody here. Так от, за сценарієм протестно налаштована дівчина Тріпова, яка була помічена на антивоєнних акціях під прицілом нацяти камер спостереження, відкрито проносить статуетку із вибухівкою на зустріч із Татарським. Символізму додає місце зйомки. Усе відбувається у закладі Пригожина – кафе, стрітбар. І все наче клеїться докупи. Мотив – присутній, докази – на плівці, підозрюваний з ідеальною біографією. Якби не одна абсолютно неважлива деталь – яким чином вибухівка опинилася у руках Дар'ї? Что ты сделала? Бада-бум! Я принесла туда эту статуэтку, которая взорвалась. А кто тебе передал эту статуэтку? Можна я попозже розкажу? І з'явилася ще одна досить цікава деталь. У підозрюваної кудись зникли брови. Ось гляньте на старі світлини із туристкою, а тепер на відео із допиту МВД. Понимаєш, що задержано? Пояснення цього візуального феномену є два. Або ж дівчина вдарилася у японську субкультуру. Традиційний японський макіяж хакемаю, відомий з 8 століття, передбачав вистригання брів для більш гладкого нанесення пудри. Або ж це ніяка не Дар'я, і її обробили до невпізнаваності. Фахівці Масачусетського технологічного інституту встановили, що, як правило, люди не впізнають своїх знайомих на фотографії, якщо у тих відсутні брови. Інститут вивчення війни, до речі, дійшов висновку, що недвійний раптовий летальний бенефіс Татарського читати вбивство може бути задумане як попередження керівнику ПВК «Вагнер» Євгену Пригожину. Чому? Зараз відповімо. Воєнкор Позитівщик за рік війни зумів збільшити аудиторію власного телеграм-каналу у 19 разів. Із 30 тисяч підписників до більше як пів мільйона. А із часу деокупації Херсону почав активно критикувати Міноборони РФ. Генерал Журавльов, який бездарно провів операцію під Харковом, а інші генерали, які провели бездарно... Через що його вважали дуже близьким до голомозого керівника ПВК Вагнера. Зараз буде дуже важливе заявлення. Щодо заяв, то свою антиукраїнську позицію, уродженець з шахтарської сім'ї із Макіївки, Макс Фанін, а так звати воєнкор насправді татарський псевдонім, проявляв ще зі шкільної парти. Я уже в детстве делал мелкие диссидентские выходки на уроках украинского языка. Я все время пытался их срывать, спорил с учителями, доказывая, что это нам не нужно. В общем, я был идеологически ангажирован. А коли ж на Донбасі розпочалася війна, ідеологічно ангажований татарський відмотував 12-річний термін у Горлівці за пограбування банку. І хто, ви думаєте, його амністував? В тамбур йде Олександр Захарченко, тут же роздається взрив. Правильно. Той самий Захарченко, який не доїв власний обід, що символічно також у закладі громадського харчування. У кафе «Сєпар» на бульварі Пушкіна в Донецьку. Бада
дома. Але повернемося до Татарського. У році 17-му він пояснив, чому відправився на фронт, чітко окресливши російську національну ідею. Нет, я не больной. Моя проблема в том, что я родился русским. Русская идея – это война. І тепер за небольного закликають помститися інші нехворі. А їхня проблема також у тому, що вони народилися русскими. Про вендетту заревів пропагандистський цех. Маргарита Симонян, главред Russia Today. Ну что, забудем? Простим? Смерть неизбежна, смерть ждет нас всех. Закричала у телеграмі навіть Тіна Канделакі. Напряму вимагає вдарити по українській критичній інфраструктурі. Когда страна начнет отвечать? У террористов есть свет, вода, работают железные дороги, рестораны, интернет. Руководители убийц ездят с телекамерами по стране. Словом, нічого нового. Усе за заготовленим сценарієм. Помсти, крові та розправи зажадав і Рудольфович. Практично озвучив один в один пост Канделакі у своєму вечірньому шабаші. Когда уже наконец будет уничтожена террористическая организация службы безпеки Украины? Когда наконец будет уничтожен правительственный квартал Киева? Когда будут уничтожены отдающие приказы от верховного бандера командующего главного нацисту фамилия Зеленский? Когда все от Подоляка и вниз по всей линии ГУР, ШМУР и прочие отвечающие за проведение террористических актов на нашей территории осознают, что такое гнев и могущество русского оружия. Когда, наконец, мы дадим возможность нашим спецслужбам работать так, как они знают и умеют? Як вміють працювати російські спецслужби, у принципі, було продемонстровано в неділю в Санкт-Петербурзі під час творчого вечора воєнкора Катюнка. Сейчас только что случился теракт. По-моему, нашему спикеру пришел. Воскресний вечір Соловйова реінкарнувати воєнкора не зумів, але встиг записати до пантеону святих ліфтерів руского міра. Я хочу вам показати фотографії героїв. Олександр Захарченко. Настоящий герой. Моторола. Звісно, не усі пропагандисти зажадали помсти. Багатьом тривожна, як от Красовському. Слідом за Дашей, Максом, может быть, кто угодно. Могу оказаться и я. Действительно страшно. А як виглядає зворот «Іти до конца», власне, продемонстровано на прикладі із татарським. Пригадуйте, минулого тижня з'явилася статистика, що на Росії різко зріс попит на езотерику та астрологію. Експерти пояснювали це тим, що росіянам знову ж таки тривожно. Ну, все-таки тривожно. Ждемо їх контрнаступлення. Засилля екстрасенсів тарологів-провидець протягом останніх місяців чітко проглядалося і на федеральних платформах. Я чекаю іменно десь числа 15 марта, от пік ніяких конфліктних ситуацій, в тому числі політичних. Але, схоже, вітчизняні із рускоязичною челістю не виконують функції заспокійливого. Тому перейшли на індійських авторитетів. Витягнули на люди провидицю із гірського штату Керала. Я бачу, послідовні 3-4 роки события будуть стабілізуватися, ситуація успокоїться. Но ця інформація, вона повинна быть на уровне страны. Неважно, какие сложности, проблемы сейчас есть в стране, это только во благо России. Все население должно понимать. И неважно, что происходит сейчас, это было просто невозможно избежать. И это ради блага населения, ради этой страны. Я также вижу, в рамках этой трансформации Россия будет бороться за свою независимость. И эта независимость принесет изменения не только для России, но всему миру. Ну, зрозуміло, санкції, запроваджені Заходом, не діють. Навпаки, дали зворотній ефект. Ефект імпортозаміщення. Расчет был понятен. Нахрапом с наскока смять экономику России не получилось. Направленные против нашей страны санкции возымели двойной эффект. Пока одни пытались наладить производство без импортных составляющих, другие свою линейку расширили. А все потому, что давно отдают предпочтение нашему российскому сырью. Неважно, какие сложности, проблемы сейчас есть в стране, это только во благо России. Але якщо економіка закритого типу йде лише на користь, і Росія міцно стоїть на колінах,
то можно перейти до решения и больше глобальных проблем. Сейчас происходит процесс восстановления космической справедливости. Россия – это как раз мистическая страна, она святая страна, она обладает святой информацией, сакральной. Единая уникальная информация, которую на данный момент владеет Россия – це точна кількість вбитих і поранених в рамках повномасштабного вторгнення. Набридло ж українському генштабу за них рахувати. І так роботи багато. 174 тисячі 550 російських військових. До речі, із космосу Керальську провидицю намагалися повернути і добитися бодай якоїсь чіткості. Я хочу задати конкретний вопрос. Ти що, єба? Ні, запитання прозвучало дещо інше. Коли закінчиться конфлікт між Росією і Україною? Це не важно, тому що... Исход уже произошел. Судячи из чітких висновків, не исход, а приход. Тому порада індійській провидиці. Тривожно виявилося не лише Плебсу, але й усім шістьом двійникам, яких диверсифікували по різних бункерах. Вони продовжують трястись за свою собственну жизнь. Про це свідчить як дистанція, на якій він утримує власних співрозмовників, так і тривожна врізка, яку за ним носить у закордонних поїздках спеціально присвячений ФСОшник. Серед когорти, яка супроводжує Володимира Путіна за кордоном, одна людина відповідає за збір його природних екскрементів і вивезення їх до Москви. Причини достеменно невідомі. Напевно, екскременти містять ту саму унікальну інформацію, про яку згадувала індійська провидиця. Росія обладає святою інформацією, сакральною. Кортечі довжиною у футбольні поля. ФСОшники, які зробили більше перевтілень, ніж Крістіан Бейл і Лао Ді Капріо разом узяті. Аналізи, які що 12 днів здавав Лукашенко перед зустрічю із Путіном. Перелічити усі заходи безпеки не вистачить і обох пальців на двох руках числа пі. Дарасіна. Але до заходів безпеки додався ще один – протиракетний та антибезпілотний. В резиденції Путіна в Красній Поляні установили систему ПВО. Те, що один із панцирів розмістили у Красноярському краї, рознюхали розслідувачі із проекту «Навальний». Кілометри від протиракетної установки стоїть комплекс зданий, два огромних дома, корпус для сопровождающих лиц, вертолетная площадка и даже собственный подъемник с VIP-кабинками. На самом деле, это секретная зимняя резиденция Владимира Путина. Война войной, а отдых никто не отменял. У цьому напіврозслідуванні прекрасне одне. Якщо врахувати, скільки резиденцій у Путіна, а їх приблизно 20 по всій Росії, а нових панцирів, на відміну від танків, медведів ще не навчився продукувати, системи ППО доведеться звідкись та й прибирати. Скоріше за все, із окупованого півострова. Ну, так і є. Олексій Данілов, 12 років деокупації Криму. І про те саме святе місце, яке порожнім не буває. Після того, як Володимир Вольфович одвічно змінив прописку на Нарва-Дівічиське кладбище, а трапилася знаменна подія, нагадаю, у квітні місяці минулого року, чимало персонажів намагалися осідлати нішу прокремлівського рупора, якому дозволено озвучувати те, що не гоже виголошувати іншим публічним особам. Частково в російському політикумі, якщо зважати, що він досі існує, функції придворного паяця на себе перебрав Медведєв. Але зрівнятися з артистизмом і харизмою Жиріка складно. Здебільшого працює і погрожує в епістолярному жанрі. Глядя на то, что творят Зеленский и Ко в отношении Киево-Печерской лавры, особенно остро понимаешь, какие же они взбесившиеся ублюдки и гнусная мразь. Иного определения для них просто нет. Заповнити ж порожнечу головного по картах. Польши, Украины, Грузии, Румынии мы ядерное оружие не будем употреблять. Намагається держзрадник, екс-депутат Верховної Ради Ілля Кива. Попри диплом спеціаліста із державного управління, до цього самого держуправління його, зрозуміло, на заперебріку ніхто не допустив. Зате дали можливість проїхатися по мапі у студії пропагандистського НТВ. Ми тут прекрасно розуміємо, що, в принципі, Варшава і 60 секунд. Тут теж. Секунд 40. Смотрите, мы Рубикон перешли. Экватор достиг. И в эту историю мы первый раунд выстояли. Теперь второй раунд. И он будет идти по нашим правилам. Ще раз. На федеральных платформах теперь не оценивают цели СВО, а оценивают, на каком этапе вистояли. Ми перший раунд вистояли. Якщо ж детальніше розслухати, що генерує Кива, це просто рандомний набір пропагандистських кліше. Центр прийняття рішень в Києві, во Львові. І до центру прийняття рішень здесь теж.
секунд 40. Які неодноразово озвучували де? Правильно. Здравствуйте, дорогие друзья. В эфире специальный выпуск программы «60 минут». 60 секунд. На початку січня російська Госдума передумала забороняти показ іноземних фільмів у кінотеатрах. Схоже, з імпортозаміщенням Безрукова на Ді Капріо чи перединфарктного Міхалкова на Де Ніро не склалося. Говно. Інші штрударі мистецького цеху активно зайняті пропагандою. Головне качество русского человека. Гойда! Але ж не було ж такого, щоб русский чоловік та й не гордився чимось русским. Вітчизняний мультфільм «Чебурашка» припідняла до небес. Начебто побив усі рекорди – 7 мільярдів рублів касових зборів. І Си Цзиньпинь едва не просил политубежище в РФ после просмотра «Чебурашки». И кажется, настолько китайский лидер был восторжен этим кодом духовным русской нации, что едва ли не начал просить политического убежища. Не виключено, що священнослужитель РПЦ мав на увазі не політичне убіжище, а швидше бомба-убіжище. І Сі, проникнувшись духовним кодом російської нації, захотів, як і Путін, заховатися від побаченого в один із бункерів. Ну, менше з тим. Сі відправився до Китаю, а Чебурашка залишився на Росії. А можливо і ні? Чебурашка поїде на війну в Україні. Насправді ніякого чимбуратора в лабораторіях Сколково не виготовляли. Чебурашка начебто прикрасить форму російських окупантів. Такі от шеврони вирішили виготовити у волонтерській організації «Зов своїх не бросаєм». Ведь Чебурашка – це символ нашого мирного дитинства. Герой, на котором виросло не одно покоління совєтських і російських дітей. Пушистий персонаж, придуманий в СССР, в Україні получив статус антигероя і, чрезвичайно, роздражає українців. Власті і запрещен там. Ну, якщо Чебурашка у нас отримав статус антигероя, то набити можна і інших міфічних неживих персонажів. Ну, чим поганий на шевроні воєнкор Катьонок або інша нежива рус... Сейчас только что случился теракт. Це був Юра Гаврищак, Вести, не забуваємо про лайк, підписку, коментар, а також донейт на Збройні Сили України.